Північна Корея повторила свою погрозу вдарити по району американського острова Гуам у Тихому океані. За даними Центральної телеграфної агенції КНДР, відповідний план попереджувального удару вже розробляють північно-корейські військові і планують запустити 4 балістичні ракети середньої дальності «Хвасон-12», які мають упасти безпосередній близькості від військових баз Сполучених Штатів на Гуамі. План запуску ракет за кілька днів начебто представлять Кім Чен Іну на затвердження.